ранку, друзі! А чи знаєте ви, що 8 вересня – Міжнародний день грамотності? Наскільки грамотні миколаївці, проведемо невеличкий експеримент та з'ясуємо це. Мабуть, так. Це вміння гарно розмовляти державною мовою чи рідною мовою, висловлюватись повною мірою, думки свої складати в правильне русло і так далі. Вважаю. Это развитие ежедневное. Ні. Вік живи, вік учись. Грамотність для мене це, напевно, так, як ти можеш себе поставити от серед людей, щоб не намилити дурниць різних. Ну так. У мене 10. Більшість опитуваних вважають, що грамотність – одна з умов успіху у сучасному світі, а от з іспитом не всім вдалося упоратись. А для чого ж нам потрібно бути грамотними? Запитаємо у фахівця. Нам потрібно грамотним бути для того, щоб реалізувати себе перш за все як спеціаліст у тій чи іншій галузі. За словами лінгвіста, знання рідної мови – найперший та найважливіший критерій грамотності. Грамотний – це той, що пише грамотно, дотримуючись граматичних норм. І грамотний – це той, хто є спеціалістом в тій чи іншій галузі. А для цього потрібно звертатися до підручників, звертатися до словників, якомога більше читати і спілкуватися рідною мовою. Отже, якщо ж ви хочете досягти значних успіхів у навчанні та в роботі, то тут без грамотності не обійтись. А головне, сьогодні модно бути грамотним.